людина з дитинства пересувається на візку. Через це не мала можливості здобувати професію у навчальному закладі, тож самотужки опанувала кондитерську майстерність. Заробляла, виготовляючи вдома торти та тістечка на замовлення. І щоб збільшити попит, підійшла до проблеми творчо. Вирішила робити оригінальне оформлення у вигляді квітів. Я думала, що все буде просто. Збила крем, поставила, він висох і все. Ні, виявляється, ті крема, які я робила зазвичай, не підходять. Я 3 місяці розробляла новий рецепт. В інтернеті не було аналогів, тому довелося вигадувати самій. Після численних експериментів кондитерка навчилась робити троянди із безе, пригощала друзів і знайомих. І хоча отримувала тільки схвальні відгуки, не наважувалася виготовляти їстівні квіти у великих кількостях на продаж, бо не мала умов. На той момент у мене була звичайна радянська кухня, плита і мийка зависокі. Для мене, людини на візку, вони були незручні. 2018 року жінка взяла участь у фестивалі молодих підприємців. Там кондитерка знайшла спонсора, який профінансував нову кухню. Усе за кресленнями Ганни, відповідно до її потреб. А також отримала запрошення на навчання в бізнес-школі. Коли я туди приїхала, у мене запитують, з якою ти бізнес-ідеєю. Я кажу, у мене букет з безе. Вони не зрозуміли. З безе? Що там такого особливого? Я відкриваю фото, і вони такі, це безе? Я кажу, так. І після того подиву вже ставлення змінилося. Тож я вивчилася, захистилася, виграла фінансування, купила плиту та інше обладнання для кухні. З того часу виробництво їстівних букетів стало основним заняттям нашої героїні. Виготовлення однієї партії безе займає більше 6 годин. Готові квіти жінка оформлює у букети. До речі, пройшла для цього майстер-клас у флориста. Готові вироби відправляє поштою в різні міста та за кордон. А містом замовлення доставляє юний помічник. Я допомагаю з доставкою, ввожу замовлення за різними адресами. Попит буває різний, особливо великий у період свят. Окрім безе, Ганна почала робити ще й квіткові зефірки. І, зважаючи на завантаженість, шукає собі кондитера-помічника та мріє одного дня відкрити власний заклад.